Ви дивитеся новини на Суспільному. У студії працює Марія Лукей. Доброго ранку. Роботу одного первинного відстійника каналізаційних очисних споруд Ужгородського водоканалу мають відновити сьогодні. Про це повідомив головний інженер підприємства Михайло Брежнєв. За його словами, обладнання, яке вийшло з ладу, вже не виготовляють, тому працівники підприємства самостійно зробили механізм на основі архівних проєктів. Детальніше в сюжеті Тетяни Мендель. На очисну станцію водовідведення в Ужгороді потрапляють води з 10 каналізаційно-насосних станцій, розміщених у місті та районі. Перед тим, як ці води потрапляють в річку, вони проходять декілька етапів очистки. Один із них відбувається у первинних відстійниках. Таких на цій станції є 4. Аварійна ситуація на одному з них виникла вночі 28 липня. Прийшлося зупинити відстійник. І відповідно вже зранку ми почали його опорожняти. Справа в тому, що це не так непросто зробити, тому що тут 1500 кубів. Після опорожнення ми оглянули конструкції, зробили дефектовку того, що потрібно замінити, замовили матеріали і тут же почали працювати. Робота це займає вже практично, будемо вважати, що більше тижня, так як і в принципі було обіцяно. Ну а далі будемо рухатися, відповідно дивлячись решту відстійників, для того, щоб виключити вихід з ладу ще одного. Головний інженер Ужгородського водоканалу Михайло Брежнєв розповідає, що з первинною механічною очисткою тієї кількості вод, які потрапляють на станцію, справляються і два первинні відстійники. Ми от ремонт робили, от цей стояв. Ми ось ремонт робили. Цей стояв, а там потрібно було засувку замінити. Нас повністю забезпечили за технологією два відстійники. Тобто страшного нічого нема. Ну але якщо і інші зламаються, проект 69-го року, введення в експлуатацію 75-го року минулого століття. За цей час яких-небудь глобальних реконструкцій не проводилося, тільки поточний та аварійний ремонти. Реконструкції глобальних не проводилось, поточний і аварійний ремонти. За словами Михайла Брежнєва, на ці аварійні роботи витратили 100 тисяч гривень. Театралізований квест екскурсії «Таємниці Старого Ужгорода» провели 5 серпня для 25 дітей з різних регіонів України. Про це розказала співорганізаторка заходу Людмила Сюзева. Екскурсоводами стали письменниця Тетяна Літераті та гід Юрій Яновський. Участь в екскурсії безкоштовна. Як це відбувалося, дивіться в сюжеті Руслани Гостюк. Учасники квест-екскурсії зібралися у сквері на площі Шандора Петефі, поділилися на дві команди і вирушили виконувати завдання. Зокрема, провели акцію, аби звернути увагу ужгородців на стан Закарпатської обласної філармонії. Можете, не знаю, там танцювати, співати, фотографуватися, робити що завгодно для того, щоб привернути увагу ужгородців і не тільки до того, що філармонія потребує реставрації і пам'ятку архітектури потрібно берегти. Тетяна Цимбалюк приїхала в Ужгород з Житомира. Дівчина намалювала плакат. Нам потрібно було висвітити основну проблему, і потім вже мої друзі підкріплять мою ідею своїми плакатами. Тому що ця будівля є, як нам розповіли, дуже старою, але шкода, що не вкладається достатня кількість грошей, і тому вона потребує реставрації, так як є декілька великих тріщин в самій будівлі. І просто буде дуже шкода, якщо ми втратимо будівлю, тому що це є однією з важливих пам'яток України, я так вважаю. Андрій Буцян та Богдан Басараб з Вінниці для участі в акції придумали танець. Російський ставайте в поле. Ну, ми такі танці брали, тому що нам розповіли, що це колись була синагога. І тому ми подумали, що такий відомий єврейський танець, тобто допоможе якось підтримати і показати їхній фольклор. Це спало на думку випадково, всі почали малювати плакати, ми подумали, що стояти з плакатами це буде так собі, потрібно привернути увагу і взагалі якось танець це круто і завжди викликає багато емоцій. Марія Марчук також із Вінниці. Квест дівчині сподобався. Розповідає, що хотіла б провести схожий у рідному місті. У нас насправді в місті є дуже багато туристичних місць, про які мало хто знає. Але я думаю, якщо їх поєднати з таким підходом, то про них дуже багато дізнаються не тільки туристи, а й місцеві, які про це не знають. І я думаю, що скоро я буду готова, трішки підготовившись, таке зробити сама. Театралізовані квест-екскурсії «Таємниці Старого Ужгорода» проводитимуть до кінця цього місяця.
Такими були новини на цей час. Наступний випуск о 13:30. Гарного вам дня!